Друзі, скажіть щиро, що потрібно зробити автомобілю, щоб за перший же місяць розлетітися тиражем понад 60 тисяч екземплярів? Здавалося б, такий успіх гарантує спокійне життя моделі на рік вперед. Але у компанії BYD думають зовсім інакше. Їхній новий електричний кросовер Song Ultra з'явився у продажу лише 26 березня, а попит виявився настільки високим, що цифри продовжують рости буквально щодня. Але замість того, щоб просто насолоджуватися успіхом, китайський автогігант вирішив завдати ще одного удару по ринку. І ось уже 28 травня дебютував гібридний Song Ultra. Причому саме у тому сегменті, який сьогодні обирають мільйони молодих водіїв та сімей у всьому світі – компактні кросовери. І знаєте що? Схоже, тут зібрали буквально все, на що сьогодні чекають покупці від сучасного кросовера. Молода сім'я, активний водій чи людина, яка багато часу проводить за кермом, кожен знайде тут щось для себе. Стильний дизайн, адаптивна підвізка, просторий салон, панорамний дах, підігрів, вентиляція та навіть масаж сидінь. Додайте сюди автоматичне паркування, систему стабілізації, при проколі шини та безліч інших технологій, які ще недавно вважалися привілеєм дорогих преміальних моделей. І все це у бюджетному сегменті. Звучить вражаюче, чи не так? А тепер увага! Стартова ціна гібридної версії складає лише $19 200. Це приблизно на $3000 дешевше за електричний варіант. Погодьтеся, BYD чудово розуміє, як зацікавити покупця та запропонувати максимум можливостей автомобіля за розумні гроші. Так що сьогодні пропонуємо розібратися, на що здатний новий Song Ultra DM-i, які технології він отримав, чим дивує власників і чому багато хто вже називає його одним з головних хітів ринку тепер уже гібридних кросоверів. Якщо подивитися на гібридний Song Ultra спереду, то одразу і не зрозумієш, що перед вами гібрид, а не електромобіль. Зовні відмінностей практично немає. Передня частина виконана у фірмовому стилі Dragon Face. Вузькі світлодіодні фари, акуратна хромована вставка між ними та знизу по вітрозабірнику бампері створюють сучасний образ. З боків – напівприховані дверні ручки, а затемнена задня стійка створює ефект парящого даху. А ось ззаду встановлено суцільний світлодіодний ліхтар у вигляді китайського вузла з написом BYD посередині. У поєднанні із вбудованим спойлером він робить кросовер молодіжнішим і спортивнішим. До речі, вибрати можна один із 6 кольорів кузова. Тепер про розміри. Автомобіль вийшов справді великим, як для компактного кросовера. Довжина складає 4850 мм, ширина 1910, висота 1670, а колісна база сягає 2840 мм. Цікавий момент. Вже у базовій версії тут є регулювання жорсткості амортизаторів. Зазвичай такі опції зустрічаються у дорожчих комплектаціях, а тут вони доступні відразу. На всіх версіях встановлюються 19-дюймові колісні диски. До того ж, вибору інших варіантів виробник не пропонує. Дорожній просвіт становить 186 мм. Ну і ще один факт – маса автомобіля. Залежно від версії, споряджена вага становить 1890 чи 1960 кг. Чимало уваги приділили і салону, причому покупцям пропонують відразу два варіанти оформлення – світлий та темний. Але найцікавіше тут навіть не кольори, а те, наскільки цей кросовер пішов у бік цифрових технологій. Перед водієм великий 15,6-дюймовий екран мультимедіа, поруч розташована 10,2-дюймова цифрова панель приладів, а в топовій комплектації з'являється ще й 26-дюймовий проекційний дисплей на лобовому склі. Працює все це на новій мультимедійній системі D-Link 150. Вона підтримує мережу 5G, вміє розпізнавати обличчя, розуміє голосові команди з 4 зон салону, має власний магазин додатків і дозволяє керувати автомобілем через смартфон. Селектор коробки знаходиться на рульовій колонці. Завдяки цьому центральна консоль стала набагато практичнішою. Тут з'явилися місткі ніші для дрібниць, бездротова зарядка для смартфона,
підстаканники та зручний поворотний регулятор мультимедіа. А ось рівень комфорту здатний приємно здивувати навіть тих, хто звик до дорожчих автомобілів. Передні сидіння отримали підігрів, вентиляцію та пам'ять налаштувань, а у топових версіях ще й масаж. Пасажирське крісло з підставкою для ніг і його можна розкласти майже в лежаче положення, а пасажири другого ряду можуть регулювати кут нахилу спинки і підлаштувати посадку під себе. З приємних бонусів – великий панорамний дах та аудіосистема на 16 динаміків. Щоправда, у базових та середніх версіях система буде простіша – на 8 динаміків. Ну і де сьогодні без сучасних помічників? Тут є камера кругового огляду, адаптивний круїз-контроль, різні режими руху, безключовий доступ, електропривід багажника, двозонний клімат-контроль, атмосферне підсвічування салону і навіть дистанційне керування через програму. Багажник теж не підкачав. У звичайному стані він вміщує 680 літрів, а якщо скласти другий ряд сидінь, виходить рівна підлога і вже цілих 1659 літрів корисного простору. Крім стандартних електронних помічників, автомобіль можна оснастити системою D-Pilot 300 з лідаром на даху. За доплату близько $1700 кросовер отримує більш продвинуті можливості автономного водіння. По суті, автомобіль здатний самостійно переміщатися від точки до точки, а водію залишається лише контролювати ситуацію. Звичайно ж, передбачено і автоматичне паркування, яке позбавить зайвих маневрів у тісних місцях. А тепер найцікавіше, що в цього гібридного кросовера під капотом. Адже саме тут ховається головний козир Song Ultra. Автомобіль одержав гібридну систему DMI 5-го покоління. І знаєте, що у ній особливо цікаво? Більшість часу бензиновий двигун не крутить колеса безпосередньо, а підключається за потребою. Його завдання – в основному виробляти електрику для батареї, а за рух відповідає електромотор. Тому відчуття за кермом більше нагадують електромобіль. В основі системи лежить 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 101 сила з тепловим ККД 46%. Компанію йому становить електромотор на передній осі потужністю 238 сил і 270 ньютон-метрів. До 100 км на годину він розганяється приблизно за 7,5 секунд з молодшою батареєю і майже за 8 секунд зі старшою. Для сімейного автомобіля цього більш ніж достатньо. Максимальна швидкість становить 180 км на годину. Покупцям пропонують два варіанти батарей – на 26,6 та 38 кВт-годин. Тільки на електротязі кросовер здатний проїхати до 140 чи 200 км за циклом WLTP. Поповнити заряд із 30 до 80% можна за 17 хвилин, незалежно від версії батареї. Просто у молодшої батареї максимальна потужність зарядки становить 57 кВт, а у старшої – вже 82. Паливний бак тут на 60 літрів. За даними виробника, повністю заправлений автомобіль із зарядженою батареєю здатний подолати до 1845 км без зупинки на дозаправку. Щоправда, цей показник розрахований за китайським циклом випробувань, тому в реальній експлуатації цифри будуть трохи скромнішими. Новинка вже доступна для замовлення. Перші дві комплектації йдуть із батареєю на 26,6 кВт-годин. І за ціною це приблизно від 19 200 до 20 700 доларів. Є ще три версії, вже з більш ємним акумулятором. І ось вони коштують від 20 700 до 23 600 доларів. Таким чином, максимальна версія гібридного Song Ultra коштує майже стільки ж, скільки базова електрична версія. Ось, і виходить досить цікава картина. BYD знову робить те, що в нього виходить найкраще. Ламає звичні рамки ціни та оснащення. Машина начебто бюджетна, але за відчуттями та технологіями вже тягне на рівень вище.